Вітаю вас, шановні друзі. П'ятниця, 13 травня. Не знаю, може комусь 13 і п'ятниця не подобається, мені страшно подобається, тому що нарешті я, незважаючи на війну, виїхав на дачу. І ось подивіться, як цвіте яблунька. Шикарно, просто цвітуть яблуні. Можемо і далі подивитися. От. Будемо сподіватися, що будуть і плоди. А загалом на дачі, безумовно, класно. Зараз підемо, зробимо коротеньку екскурсію, шановні друзі. Дивіться, які квіти шикарні. Бачите, ціла плантація. Кизил уже повідцвітав. Ну, за кизил я й не переживаю, він уже і завязь має невеличку. Дивимося далі. Дивимося далі, шановні друзі. Дивимося і радіємо. Черешня. Бачите, це рання черешня, вона трошки дрібна. Її у мене в основному шпаки і з'їдають. От, ну, в будь-якому випадку вже щось є. І ми можемо навіть подивитися. Черешня вже відцвіла. Є плоди. Тепер глянемо на ялинку. Ну, це шишки минулорічні, але, по-моєму, дуже класні, дуже симпатичні. В минулому році я спасав абрикос, вона в мене там була в джунглях вишневих. Ну, не тільки вишневих, там що хочеш. Позацвітало. І тепер я дивлюся, от я обрізав. Бачите, це дерево воно таке і кривеньке, але вже є ягідки, є абрикоски. Ще одна яблунька маленька. От. Ось така краса. Так що в цьому році військово-дачний сезон, можна сказати, що відкрито. От. Що саме цікаве, що і досі бузок цвіте. Це несподіванка для мене, тому що бузок, в принципі, вже мав би і відцвісти. Ось, ну якраз бачу, крокуючи по території, що ось така краса у мене теж є. Подивіться. Оце вже залишки. Це вже залишки, потім я ще з цього і фотографію зроблю, я думаю, що буде шикарно. Ну, в будь-якому випадку, шановні друзі, 13 п'ятниця, військово-дачний або військово-польовий сезон відкрито. Далі буде. Стежте за нашим каналом. Всього найкращого.